Я Клочко Катерина, запорізька фотокореспондентка. Фотографією займаюся вже більше 10 років. І саме практично одразу я стала фотокореспонденткою, оскільки саме цей напрямок фотографії найбільш мені до душі. Це на в'їзді в Оріхів. Виїжджаєш. Взагалі найприкольніше те, що є момент, який вже ніколи неможливо повторити. Ти не зможеш сказати людині, там, а може ти там ще раз там, повернутись так. Цей момент, він вже не повториться і треба просто його встигнути зафіксувати. Ну а зараз взагалі це дуже важливо. Я до цього дуже часто була в Оріхові, у мене там навіть була улюблена кав'ярня, здебільшого їздила на всілякі свята міські. І коли ця площа центральна пуста, ну і коли там чекаєш, щоб з кимось поспілкуватися, нікого нема, ну це якось було моторошно. Це багатоповерхівка, 9-поверховий житловий будинок, в який влучив кар. І ось побачили цю іграшку з колегою і розвертали її, щоб, як би сказати, обличчям була до нас. І виявилося, що вона на батарейках, і батарейка не сіла. І ось на фоні цих руїн ця корівка там щось співала. Я корівка, даю молочко. Ну, це якось було якийсь сюр. Кілька місяців не була, і ось коли я приїхала, після того, як по місту почали влучати каби. Це, мабуть, один з небагатьох випадків, коли я от пам'ятаю, що в мене там пару слізинок так скотилися. Оце коли я заїхала в Оріхів у 23-му році. Оріхів – центр міста, повністю розбите місто, позаду – це будівля адміністрації. Це засипано, це також сюди влучив КАП. Нещодавно засипали. І це йде жінка, посміхається з козою. Пані Тетяна її звати, сказала, що веде козу до сусіднього села Преображенка на побачення. Гуляй полі в Оріхові, там, ну, таке життя. Мені хочеться просто, щоб запоріжці побачили, що від чого люди втекли і виїхали. І їм просто нема вже куди повертатись. Залишається виставка цими фотографіями з прапорами України, завдячуючи нашим захисникам, захисницям. Наші українські прапори майорять у прифронтових громадах. Я сподіваюся, що територія, де будемо підіймати наш прапор, буде збільшуватись. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.